не обмежуюся. Це ще одна штука. Коли ви дизайните собі квартиру, ви хочете, щоб там якийсь один єдиний стиль, щоб все було красиво виглядало. Якщо ми зав'язуємося якісь там рішення смарт-хомів, ми зав'язуємося на рішення їхнього типу, який в них дизайнер того індустріального пристрою, як він задизайнив той вимикач. Так? Тут з цим рішенням мені не треба думати як. Тобто я беру, йду на ринок, беру там Гіра, Беркер, Легранд. Беру стандартні вимикачі, які вибір дуже великий по дизайну, і ставлю собі в систему, не залежу на конкретного вендора. В цьому є певний плюс цієї системи. А з мінусом це є дорого. Дуже дорого. Рахуйте в відсотках від вартості вашої кати десь від 3% прибутку. А ще одна штука, тобто тут у вас може бути, наприклад, панелька, вимикач з рівняним 3,5 дюймовим екранчиком. А вас питає, ви спитаєтеся, чому такий самий екранчик для Arduino коштує 14,5 доларів, а оця панелька коштує 300 євро? Тому що нема чого брати такі панельки. Беріть візуалізацію, купіть собі iPad, і вам буде більш там екранчик, якісніше. Відповідь на питання, чому так коштує, є дуже проста. Об'єм. Якщо серія таких пристроїв 10 тисяч штук всього, причому 60-70%, там собівартість виробництва цього складаємо там 10-15%, так? Далі треба платити зарплату тим всім програмістам, які зроблять прошивку. Треба платити там ліцензійні відрахування, наприклад, цьому CanX Альянсу за те, що використання протоколу. Треба платити за маркетинг, за все-все-все. Я розумію, що iPad, так, він коштує там скільки, 300-400 доларів, так, але iPad випускається мільйонними тиражами, і всі ці затрати розмазуються на всіх нас, виходить, здається, нормальна ціна, так? Так. Будь я на місці KNX, я би заблочив використання iPad. В принципі. Вони б, може, і хотіли б, але питання, що є конкуренція з іншими гравцями, і це є саме крутий вау-фактор. Далі про, насправді про міфи я трошки розповідав, але зараз так я взяв два таких, які я відчув від багатьох людей, і хочу попробувати їх так розвінчати. Приклад розумного девайса, так? Це щось подібне, коли мені поставили цей давач руку, так? І в санвузлах. Ти приходиш, 30 секунд, ти недостатньо руку, і опа, світло виключається, так? Оце приблизно так. Яку б ви не робили суперрозумну систему, наше життя є дуже досить, якщо ми так от подивимося, то ви мусите свою хату напічкати кучу якихось камер, щоб вони і настільки побудувати штучний інтелект, щоб вони от передбачили все. Насправді ви не передбачите все. І іноді дуже занадто розумний не вам створюватиме проблему. Тому іноді краще робити простіше. Вам не слід чекати дуже якогось великого інтелектової системи. Я коли там чую, що ми підключимо до клауди, нас там загрузимо всі сценарії використання. Як там включають виключателі в хаті, ми знайдемо якісь там інсайти в тих даних і зробимо автономію там якусь користувачу.
Насправді є певні типи даних, які є просто тупо білий шум. Там немає ніяких інсайтів. З цими виключателями, мені треба на літак зранку в 6 ранку. І що йому дасть, що я в 6 включив? Це вийшло з графіку його і вийшло з усіх його шаблонів. І оце, що розказує смарт, воно насправді не є смарт. І от те, що ви законектите автоматично це до клауда, зробите терабайти, петабайти, проаналізуєте даних, спалите кучу енергії, воно може нічого не дати. Доступність системи. Хто там користується Амазоном, кілька тижнів тому, 2 тижні тому, S3 впав для Джині. Що я можу сказати? Частину людей не змогли включити світло в своїй хаті, відкрити двері гаража, security системи не працювали. А це тому, що низькі системи були в клауді. Так само надійність системи. Чим більше у вас модулів, чим більше ви там задаєте туди інтелекту, тим більше ймовірність, тим більше є крихкою ваша система. Саме тому, наприклад, частину системи на ядерних електростанціях, дублюючих і тих, які вже роблять, тобто це називається самий крайній випадок вирубання системи, зроблено на тупих реле. Тому що чим примітивніше насправді, тим воно надійніше. Безпека. Може ви в курсі, що коли там цієї зими завалили десь приблизно третину інтернету в Сполучених Штатах. Яким чином завалили? Зробили, заспамили одного з ключових DNS-провайдерів. А хто заспамив? Заспамили дешеві китайські веб-камери, які дуже легко взламувалися. Получився з розподілений DDoS понад мільйона пристроїв. Насправді у більшість навіть філіпсовські, вони досить легко ламаються системи. Не захищені майже ніяк. Відповідно, який мій аргумент? Тобто треба шукати баланс між розумним і цим тупим будинком. Як сказав мій інсталятор, можна забрати оцей блок візуалізації тупо, можна взяти там якісь системи, фізично вирвати релюшки з мощі така, але ті, що лишаться, система буде працювати, і от ті системи, за які воно відповідати, ті вимикачі, воно буде працювати. Більшість зараз от реклами тих рішень, вони розраховані на вау-ефект. Але коли аналізуєш, то розумієш, що багато чого тобі в житті нафиг не треба. Система так само мала би бути стійкою до цих якихось помилок. Ці overvoltage, undervoltage, якийсь вандалізм, безпечні. Взагалі в ідеалі вам не дуже потрібно законекченого будинку до інтернету. Те, що вам то розповідають, що проблема насправді? От я достатньо, можна сказати, кваліфікований користувач, в мене є конект до інтернету, так? Але в мене налаштований VPN-сервер, я піднімаю VPN-тунель і так можу доступитися до цієї системи. Скільки відсотків звичайних користувачів це зможуть зробити? 3? 5? Не більше. В результаті для зручності використання і економії ресурсів ці вендори роблять простіші рішення, тупіші, і в результаті діряві просто в денні можливості. Відповідно, оця розумність будинку має бути, знаєте, таким
приємним додатком, який підвищує якість, але він не повинен, ну, ну, не повинно давати вам компромісів, і воно повинно вміти працювати в умовно в ручному, тому тупому режимі. А другий, от, знаєте, от є у Львові якась там група людей, а в Фейсбуку мене там кілька разів запрошували. Вони там роблять курси по Arduino смарт-хом. Вони пишуть, що навчають вас робити смарт-хом, за той курс, по-моєму, 3 тисячі чи скільки гривень, друзі. А насправді вони що візьмуть? Вони от вам дадуть прототип, ну, не дають, ну, то я вам, $50 з Аліекспреса набір Arduino, то він вам лишиться. І от вони навчають вас от, на прототипній платі включати, виключати через реле-лампочку. Оце все, що вони зроблять. Але, коли ви захочете таке вдома зробити, оце і називається колхоз. Надійність його чуть має... Воно не простоїть 10 років. Воно не витримає у вас там якийсь overvoltage, тобто за високу напругу, за низьку напругу. Воно не дасть вам достатньої надійності. Проблема не в платинових проводках, проблема в контакті, зазвичай, надійності контакту. Банально немає корпусу і все. Тобто ви частину систем можете автоматизувати цілком, так? Але тут, тобто є. Тобто відповідно питання до таких рішень. Це є надійність, так? А безпека, фізична безпека от, ваших домочадців. А живлення, звідки ви будете брати? Як ви будете комунікувати з цим? Так, ну, дай, є, так, я знаю, тут люди є, зробили дуже круті системи. Там Node.js, Raspberry Pi написали, і там температуру, все міряють. Так? Але це є, ну, рішення одночасної проблеми. Коли робити там от, банальне от рішення для того, щоб ви там вимикачі у хаті керували, так? Це вже робота з 220 вольт, воно повинно витримувати всі ті гірші умови по оживленню. І ну, банальна ситуація така, у вас щось сталося, там, є когось, то ви повинні підійти до щитка, вдьомнути один рубильник, ну, воно виробиться. І чого дуже багато ці люди не рахують, вони не рахують вартості свого часу. Якщо ви вважаєте, що ваш час не коштує нічого, то можна сидіти, потратити там 1000-2000 годин і зробити досить непогане навіть рішення, швидше за все. Але якщо перерахувати цей час там, навіть по досить невисоким рейтам, ви зрозумієте, що ті системи від професійних інсталяторів не такі вже й дорогі. Ну і якісь от, мої думки про індустрію, власне, от, смарт-хому. Я не очікую більше, тобто, ну, з того, що я бачу, як от, тренди розвиваються, я не очікую більше якоїсь консолідації і появи таких ось якогось стандарта, який об'єднає все. Тут так само, як з коміксом XKBD. У нас є 10 стандартів для зарядок. Давайте зробимо один, який уніфікує все, і всі будуть ним використовуватися. Вітаю вас! Тепер у нас 11 стандартів зарядок. От таке саме з розумним будинком. Є фрагментація, є десь якісь інтеграції, тобто є, збільшується от ці інтеграція через якісь ненадійні хаби. А я очікую більшої кількості консумеризації, більшої кількості таких от рішень, як Philips Hue. Є зараз оті рішення на ESP-256, по-моєму. Потім є від Nordic. Є дуже дешеві чіпи, досить потужні, з Wi-Fi, якими можна робити розумні лампочки. От. І насправді цей тренд вже йде, але воно ще, розумієте, що от ті дизайнери цих систем ще зараз ростуть. От чому ви питалися, чому беруть Arduino, а не сам процесор? Тому що 10 років назад, це останній слайд, 10 років назад Atmel і Microchip інвестувала в навчання розробників.
Тобто зараз от ті люди, які дизайнять ці системи, їм 40-50 років. Вони пропрацювали з тим ядром 8051, 20-30 років, вони знають їх як облуплених, знають всі баги. Це дуже вивчена, добра платформа, дуже добре вивчений тулстек. І вони в житті не візьмуть щось ненадійне, який би там ваш ARM не був, там от кучу периферії, там мало типу того споживання, який би він крутий не був, але якщо я дизайню систему, яка має пропрацювати 10 років там на бойовій вишці, я візьму те, чим я пропрацював і яке довело свою надійність. Хай воно буде дорожче. Собівартість заліза насправді там є досить низькою, а є дуже великою вартість праці програмістів. Частина рішення цієї проблеми з залізом, тобто з розумним домом, зробити це не з хардовою, а з софтовою проблемою. Саме тому ми стараємося всю розумність витягнути в клауд. Тому що софт легко обновляти, залізо не дуже. Прошу? Софт надійніше. Можливо. Можливо, тобто, я думаю, що не тільки я такий розумний, умовно, але і дизайнер тих систем розуміють усі ці проблеми і будуть з'являтися гравці, які будуть робити рішення, коли воно тупе без інтернету, але працює і з інтернетом додає якісь вельми. Але так само тих безвідповідальних вендорів менше не стане. AliExpress завалено тими security-камерами, наприклад, і ніхто досі не поміняв тих прошивок, які валили інтернет. І не буде міняти, і ніхто ті камери не міняє. Тому зараз більш безпечного, більш надійного світу не буде. Далі, є такі рішення як Apple Kit, Google Home. Я не очікую, що вони злетять. Apple HomeKit з'явився скільки? Років 5 тому. Я зайшов спеціально вчора на маркет, подивитися. По-моєму, до 50 пристроїв є всього. Всього трьох вендорів. Якщо Apple зі всіма її ресурсами залучила всього трьох чи чотирьох вендорів, то цей ринок їй швидше за все недостатньо цікавий. І вендорам недостатньо цікавий. І 5 років це достатній термін. Google взагалі таку метається щось, тобто вона то купує кучу стартапів і то не скупила і не знає, що з ним зробити. Якісь продукти взагалі тупо відключає. Насправді великий гравець міг би дуже багато чого змінити в цій індустрії, але двом великим гравцям Google і Apple це поки що не цікаво. Можливо, Amazon підключиться. Нові human-machine інтерфейси, тобто людино-машинні інтерфейси, такі як оці голосові асистенти, вони насправді це одне з небагатьох речей, які там за останні 20 років індустрії. Тому що я буквально позавчора не зміг до цієї презентації, бачив статтю, чувак робив фотографії і розписував цю систему смарт-хому, яку він поставив в 89-му році в Штатах. Вона вже була з тачскріном, будований моніторчик, все. Насправді по функціоналу, теперішні системи, вони майже нічим не змінилися. Це, можна сказати, ці голосові асистенти, це є перший прорив за цих 20 років. Я очікую, що всі Z-Wave, ZigBee, так, вони отримують, збільшують частку, але вони виграють в основному тих традиційних вендорів з ОКНХ, але вони не розширюють загальну частку ринку. Мені ще здається, що Wi-Fi як протокол для комунікації швидше за все виграє, особливо враховуючи поширення тих ESP, нордіковських чіпів, які є дуже дешеві, є під них вже зараз пошивки. Оце, до речі, про наступне покоління дизайнерів. Оце Arduino, воно виховує, можливо, не таких дуже класних програмістів, але збільшує людей інтереси в Embedded, і воно підсаджує на певні платформи людей,
І рішення, які є під цю платформу, вони розуміють і вони вчаться дизайнити. Да? І я очікую там за 5-7 років, що буде більше рішень тих базованих на тому, що під що є оце Arduino IDE. Все решта, чого під що немає Arduino IDE, просто перестане існувати. Ну, в принципі, в мене все. Дякую за увагу. Це вийшло, все працює. Жінка не жаліється, скати не вернула. Їй подобається. Є певне розчарування, тому що хотілося більшого. Ну, але життя повне розчарування. Що саме було зроблено, щоб Жінка не жаліється? Чому саме проводили? Є тому керування освітленням, керування живленням, керування інтегроване опалення. Тобто, у мене є термостат, до речі, оці нести, проблема з нестом. Він красивий в теорії, так? Але він є, може керувати опаленням в одній кімнаті. Якщо вам потрібно зробити там на 2-3 кімнати, у вас є грибінка, і ви там тепла підлога батареї. Він є безсильний і він є тупий. Чому Google до цього часу ні чорта з цим не зробила, не знаю, їм це не цікаво. Вони випускають друге чи третє покоління Nest, це питання не з ОДСО. Тому цей пристрій дуже такий, мені от зробити, поставити Nest тільки з голівкою на одну батарею, все. Якщо в мене є, наприклад, цей тепла підлога, все, Nest йде лісом. На так. Чому зроблене ядро? KNX. Такий вопрос. Насчет розширяємості. Ну, допустим, решили как-то, проект составили, проводку проложили, стены оштукатурили и хочется чего-то добавить. Хочется, чтобы жалюзи опускались. Получается, уже все. Не зовсім все. Є варіанти, наприклад, тоді, якщо ви взяли систему, там, наприклад, саме KNX, в нього є безпровідні типу модулі. Але ж питання потрібно підводити. Так, але живлення, чи ви будете смарт-хом, чи не смарт-хом, живлення вам прийдеться до того мотору підвести в будь-якому випадку. І ну, це питання, як ви вже домовитися з тим, з ким ви живете, чи ваша половинка окей, що ви від розетки прокладете по підлозі дріб до того, або ви зробите ремонт в тій кімнаті, проштробите нові ті лінії і все. До речі, у цьому різниця фізичного світу з відсотого. Він міняється дуже хреново. Оце дуже часто порівнюють, чим відрізняється архітект світового від архітектора будинків. Архітектор будинків не має права на помилку. Не прошли питання з того мотора? А чекайте, звідки питання? Так вам треба завести це живе. Дивіться, якщо ви вже зробили... Мотор стоїть, без мотору вже так. Ні, якщо ви вже зробили дизайн, а через 5 років, тобто вже живете ті квартири, а через 5 років вирішили додати оці жалюзі моторизовані, то вам доведеться і це живлення підвести, правда? Дійсно, насправді подумати, чи воно вам треба і чи ви готові потратити. Не хочу казати, десь 5-7% вас. Це квартира. Здесь питання стосовно системи. По факту, перше є сценарій, що ви де будете робити, що у вас де буде. Ну, ви в будь-якому випадку будете частково це продумувати, коли будете з дизайном вам виходити. А тут я поставлю спальню, тут все. Від цього у вас виходить. А освітлення, яке ви будете брати освітлення, що де ставити? Тому що від цього дуже багато залежить. Ну, я не робив
навіть трошки забагато, так само, ну, насправді, якщо ви робите дизайн, ну, краще робити це з дизайнером, якщо мені робити, якщо ви продумаєте, що у вас де буде, сценарій використання, то, ну, можна за дизайн реалізувати достатньо. Ми згадували розвиття автомобілів, кажучи за мотором. Чи існує на сьогоднішній день подібні прототипи машини для мотоциклів? Чи хтось цим серйозно? Ні, ну от, власне, Каканік – це і шина, HDL – це і шина, Instion. Універсальні. Ну, вони є універсальні. Тобто вендер Unbox. Так, CanX, насправді, чому я вибрав CanX? Тому що там є понад 200 виробників, майже найбільш такі універсальні. А одна із причин, чому дорогі пристрої, тому що ти платиш фондейшену за використання цього протоколу. Але зараз вартість, яку ти платиш, це сертифікація твого пристрою. І вони гарантують, що якщо ми поставили в лейбочку CanX Certified, то він гарантовано працює з усім. Тобто теоретично можна спланувати подібну шину в новому скрипковому часі, можна вивести якісь точки, таким чином. Так. Ну, врахуйте. Так. Ну, якщо говорити про CanX, вони чотирьохпровідні машини проводяться, так? Але можна, в мене частину проведено звичайною з UTP-парою, тобто з ZMF-парою. Ну, допускається просто. Рахується менш надійно, тому що там дріт тонше, і вони там, по-моєму, 12 вольт чи 24 дають дежилення, дві пари. Оце ще одна пара, а друга пара це є там. Питання стосовно систем типу спартла. Перше, чи не протирічить це варіант, у нас є стара шумна залізка, так? І по-друге, питання їх сумісності, бо вже є декілька поколінь, які між собою не зумісніш, і ці покоління змінюються швидше, ніж дохнуть ці LED-лампи. Тобто LED-лампа сама по собі, так, от ви там купили 10 штук по квартирі системи, так? У вас дві з них через 2 роки зламалися. Ви купуєте ще дві, вони не сумісні з попередніми вісьма. А це ваше питання, це питання повинні задати Філіпсу, чи він буде підтримувати сумісність в межах своєї системи? Вже відомо, не буде. Ну от.